Організаційні засідання, тематичні круглі столи, обговорення актуальних проблем та питань сучасної медицини, проведення конференцій, збір та підготовка наукових матеріалів тощо. Незважаючи на складні часи, в Одеському національному медичному університеті продовжують працювати наукові студентські гуртки, що давно стали однією з форм навчально-виховної підготовки майбутніх спеціалістів. Так, заняття у студентському гуртку кафедри психіатрії, наркології та медичної психології допомагає здобувачам вищої освіти сформувати в них інтерес та обґрунтування вибору тієї чи іншої спеціальності, на яку вони будуть кваліфікуватися після отримання диплому, а також знайомить студентів з різними напрямками розвитку сучасної психіатрії. Раніше до нас приходили тільки старші курси через те, що вони починали ознайомуватися з нормальним функціонуванням когнітивних процесів, тобто процесів пізнання тільки з третього курсу, коли ми їм читали медичну психологію, а потім тільки вже на четвертому вони ознайомились з патологією психічної діяльності. Тобто у нас здебільшого був четвертий, п'ятий, шостий курс на гуртках. Але з цього року, як ми всі знаємо, згідно з вимогами до оновлення програми ОПП за спеціальністю медицина, 30% зараз віддається на вибіркові дисципліни. І ми дуже широко з кафедрами розробляли багато вибіркових дисциплін і намагалися, щоб на кожному курсі була наша якась вибіркова дисципліна. Тобто ми навіть отримали доступ на молодші курси. І я вам скажу, що це є дуже унікальним в цьому році, що дійсно після того, як ми провели на першому курсі вибіркову дисципліну за темою «Біологія поведінки людини», дуже багато першокурсників зацікавилися психічними процесами, їх нормальним функціонуванням і тими розладами, які можуть бути внаслідок тих чи інших порушень. В наш час фахівцям, що обрали своєю професію психіатричну та психологічну допомогу населенню, потрібно докласти багато зусиль, аби відповідати всім вимогам сьогодення. Адже бойові дії на території нашої країни – це не тільки смерті і кров невинних, це ще велика кількість травмованих війною українців, чия психіка просто не витримує колосального навантаження від втрат, загибелі близьких, руйнування рідних домівок та, як наслідок, втрачення себе самого, аби кожна людина змогла знайти в собі сили жити далі, за ініціативою першої леді України була створена всеукраїнська програма ментального здоров'я. Триває програма, всеукраїнська програма ментального здоров'я нації, яку запропонувала перша леді України Олена Зеленська. Розроблена концепція розвитку охорони психічного здоров'я до 2030 року і розроблений план заходів реалізації цієї концепції. Відбулася нарада, в якої приймали участь співробітники нашої кафедри, керівництва ОНМІДУ і радниця прем'єр-міністра України Ірина Мікічак. І де було чітко зазначено, що змінюються правила гри, змінюється програма підготовки лікарів за спеціальністю психіатрія і на лікарів за спеціальністю загальна практика та сімейна медицина покладена відповідальність вміти надати первинну психіатричну допомогу. Дуже багато людей, у яких є досить серйозні проблеми з ментальним здоров'ям. Дуже багато людей, які потребують корекції цього стану. На сьогоднішній день для виконання цієї програми ми, як кафедра психіатрії, зобов'язані провести додаткове навчання всіх лікарів, в частності лікарів першої ланки медичної допомоги, щоб вони могли на своєму рівні вже займатися профілактикою чи першими проявами цих ментальних розладів. Тобто це є сімейні лікарі, терапевти, педіатри, медичні сестри. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» має на меті допомогти українцям знайти джерело сили.
в першу чергу на рівні усвідомлення і визнання власного психічного стану та хоча б приблизної оцінки ступеня його кризовості. Піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного. Але для цього необхідно, щоб запрацювала система сервісів і послуг, які зможуть різними засобами та дієвими механізмами підтримати людину, коли вона не справляється самостійно. І саме цьому вчать в Одеському національному медичному університеті. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської є ще один сегмент. Він зветься «Ти як?». Коли кожна людина може підійти до сусіда, колеги, друга, родича і спитатися «Ти як?». І може відповідь бути «Я все добре, в мене все гаразд». В іншому випадку людина може відповісти «Я не добре, я не окей». І тоді є чіткий алгоритм, він зветься «Аптечка первинної медико-психологічної допомоги». І метою нашого засідання сьогодні було розробка плану заходу, як вийти в місто, як донести до людей, що це так просто спитати один одного «Ти як?». І отримати відповідь. Більш того, вже розроблено спеціальний алгоритм такої душевної підтримки або аптечка первинно-психологічної допомоги. Це в тому числі техніки та методики, які допомагають піклуватися про ментальне здоров'я своє та близьких. Когось можуть заспокоїти спеціальні фізичні вправи, а когось – малювання. Говорила друзям, щоб вони також спробували таку техніку, бо дуже, ну, по-перше, цікаво, дуже цікава техніка, і ти сидиш, і, ну, для когось це може бути кросфорд, для когось це може бути, я не знаю, там, шашки, якщо відволікає тебе. А для мене стала ця от техніка, і я надалі хочу продовжувати інколи використовувати цю техніку і відпочивати розумом. Перш за все, треба бути людиною. Якщо ви бачите, що людині погано, якщо, ну, ви все ж таки розумієте, що таке людяність, то ви як мінімум можете підійти та запитати, а ти як? Чому в тебе поганий настрій, чи чому ти такий напружений? Я розумію, що багато людей, напевно, скажуть по типу, та не чіпайте мене, мені і так добре без вас. Але 10 опитають, і один хоча б все ж таки розкаже про свої проблеми, і тоді ви вже зможете працювати, скажімо так, по ситуації. Тому що до кожного пацієнта треба підходити, ну, як до окремого випадку. На засіданні наукового гуртку було розроблено свій план заходів щодо втілення концепції програми ментального здоров'я. Найближчим часом студенти під наглядом старших наставників мають намір поспілкуватися з переселенцями та волонтерами, що підтримують людей з тимчасово окупованих територій, а також відвідати спеціалізовані медичні центри, де отримують лікування люди з особливостями розвитку, аби допомогти їм із соціалізацією та налагодженню комунікації з суспільством.